наклеєно два фото внизу і вверху. Це повинна бути ксерокопія першої сторінки паспорта і все. І обов'язково сертифікат, який ви вже отримали, тому що без повернення старого сертифіката новий вам видаватись не буде. І ще представтесь, будь ласка, звідки ви дзвоните? А як вас звати? Олена. Угу. Дуже дякуємо вам за дзвінок, до побачення. До побачення. Так, і ще скажіть, будь ласка, 21 березня розпочинається сесія пробного тестування. Розкажіть, будь ласка, для чого вона взагалі проводиться? От, чи зарекомендувала вона себе з кращого боку, відколи її впровадили, так? Я вам можу сказати те, що вона не просто зарекомендувала, в нас 80% випускників зареєстровані на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Крім того, обрали не просто базовий рівень з української чи з математики, а обрали поглиблений рівень. Тому що фактично 21 і 28 березня, 21 в нас лише українська мова, а 28-го всі інші предмети. Це є генеральна репетиція перед основною сесією зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто дитина має можливість не тільки пройти процедуру, знати, що вона повинна знати, вона повинна показати документи, вона згідно алфавітних списків повинна знайти, в якій аудиторії вона буде працювати. Зайшовши в аудиторію, вона повинна вміти спрацювати з аудиторним списком і знати, за яким робочим столом вона буде працювати, тому що не може дитина сісти. Номер дитини у протоколі, номер тестового зошита і номер її робочого місця повинні співпадати. Тобто дитина проходить цю процедуру, крім того, дитина має можливість прорахувати, чи вистачає їй часу на виконання тестових завдань, а потім і перевірити, наскільки гарно вона спрацювала з тестовими завданнями. Ну, а в основному після проходження пробного тестування і після основної сесії покращуються результати школярів чи погіршуються? Я скажу так, чим більше дитина працює з тестовими завданнями, тим краще її результат під час основної сесії. Крім того, цьогоріч ми запропонували дітям ще одну форму нову тестової роботи – це онлайн-тестування. Онлайн-апробація тестових матеріалів. Ми провели першу онлайн-апробацію на базі Старокостянтинова і Старокостянтинівського району, а слідуюча онлайн-апробація пройшла для всіх бажаючих. І кількість бажаючих показала про те, що це дійсно цікаво і діти хочуть працювати. Це безкоштовно? Безкоштовно. Кажуть мені, що в нас дзвінок на лінії. Алло, добрий день. Добрий день. Представтесь, будь ласка. Світлана з міста Хмельницького. Задавайте ваше питання. Чи можуть результати ЗНО зарахуватися як державна підсумкова атестація? Чи все-таки потрібно задавати ще й державну підсумкову атестацію в школі, якщо предмети ДТА і вибрані мною на ЗНО однакові? Дякую. Ми вже говорили, в деякій мірі давали відповідь на це питання. Вам зараховується в додаток і виставляється оцінка лише з української мови. Тобто цього року є поєднання зовнішнього незалежного оцінювання з державною підсумковою атестацією. Решта іспитів ви складаєте як випускник, цьогорічний випускник загальноосвітнього навчального закладу. Ви, відповідно до положення про державну підсумкову атестацію, маєте складати, незалежно від того, що ви складаєте зовнішнє незалежне оцінювання. Чому? Тому що зовнішнє незалежне оцінювання, результат його, це є ваш документ для вступу в вищий навчальний заклад. А державна підсумкова атестація – це є підсумок здобуття повної загальної середньої освіти і, відповідно, отримання вами додатку з виставленням там оцінок по державній підсумковій атестації. Тобто ви маєте здавати, як випускник, цього року, наголошую, державну підсумкову атестацію, незалежно від того, що ви обрали ідентичні предмети. Крім того, в нас перше ЗНО, яке це і об'єднане з державною підсумковою атестацією лише з української мови, проходить 24 квітня.
Далі ви продовжуєте навчання у школі, здаєте надалі державну підсумкову атестацію, отримуєте атестат. І лише далі, з 3 червня, вже маючи атестат на руках, ви продовжуєте здавати зовнішнє незалежне оцінювання. Тобто в певній мірі далі вже йде розмежування. Так. Дуже дякую. Будь ласка. Дякую вам. До побачення. І запитання у нас на електронну скриньку. Чи потрібно здавати ЗНО, якщо я вже навчаюся у вищій, але хочу вступити в інший, тобто отримати ще одну освіту? За вимогою приймальної комісії вищого навчального закладу. Так. І ще запитання. Закінчив школу у 2005 році, чи дать мені це привілеї здача ЗНО при вступі до вишу? Привілей, звичайно, ніяких немає. Знову ж таки, ми говорили з вами про те, що відповідь потрібно шукати в приймальних комісіях вищих навчальних закладів. Так, і ще в нас є запитання. Людина в свій час не закінчила школу і не отримала атестат. Яким чином їй отримати повну середню освіту і чи потрібно реєструватися на ЗНО? Перш за все, почнемо з того, що якщо вона не має атестата, то вона не зможе пройти процедуру зовнішнього незалежного оцінювання. Відповідно, вступу до вищого навчального закладу. Тут потрібно уточнити декілька моментів. По-перше, чи здобула людина неповну загальну середню освіту? Який вік і безпосередньо, чи здобувала вона далі цю освіту? Можливо, вона вступила в якийсь навчальний заклад і, як буває в житті, щось помінялося і, відповідно, не закінчила. І тому не отримала атестату про повну загальну середню освіту. Можливість цієї людини є. У нас є вечірні школи для таких людей, скажімо так. І крім того, вони мають право звернутися у той навчальний заклад, який вони навчали, в якому вони навчались, або інший навчальний заклад 3 ступеня на території обслуговування, де вони проживають, є. І за екстернатною формою навчання здобути повну загальну середню освіту. І тоді, знову ж таки, цим людям потрібно буде здавати цього року зовнішнє незалежне оцінювання для того, щоб отримати атестат. Ну, тобто, якщо людині пропустимо років, 40 вона закінчила 7 чи 8 класів, і їй потрібно вийти. Таких людей, я думаю, що у нас немає, що 40 років і 7 класів. Але в житті буває, все буває в житті. Ну, таким людям потрібно не просто за один рік скласти повністю все. Це роки навчання. Це роки навчання. Але зараз мова не може йти про те, що екстернат вже зараз оформляється, тому що екстернат вже, скажімо, час пішов, до якого можна було вже пізно екстернат зараз оформити, але просто на майбутнє, можливо, хтось почерпне з цього інформацію, що дійсно тільки за такою формою є можливість отримати. Вечірня форма навчання, вечірні школи і екстернат. Я зрозуміла. Якщо зараз тестування з української мови вже зараховується як державна підсумкова атестація. Чи можемо ми говорити про те, що наступними роками вже так само буде зараховуватися українська література чи математика? Ми не можемо говорити на даний час ні про чого, тому що ми щороку маємо якісь нововведення. Будемо чекати слідуючого року, що нам запропонує Міністерство освіти та Український центр оцінювання якості освіти. Ну і наша гаряча лінія добігає кінця. Дякую вам за ваші відповіді змістовні. Нагадаю, у нас в студії були методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Андріївна Ковальчук та головний спеціаліст Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації Віталій Васильович Луценко. Дякуємо також нашим читачам, глядачам і додзвонювачам. Слідкуйте за нашими анонсами. Попереду ще дуже багато чого цікавого. Дякуємо. Так, вам дуже дякую.